25 червня у Смілянську міську лікарню з приємною місією завітали представники Центру журналістики та соціальних досліджень. На потреби медзакладу вони передали новенький кондиціонер. Хочу поблагодарити нашу громадську організацію, Центр журналістики, якщо не помиляюсь, да? За те, що нам подарували приємний подарунок, кондиціонер, це буде знаходитися у нас в конференц-залі. Ні, ми хотіли спочатку в конференц-залі, а вчора прийшли до висновку, що він буде потрібніший на приймальному відділенні. На приймальному відділенні, там, де хворі, де тяжкі хворі, де дійсно потребують зараз підвищені температури. Я думаю, що він більше користі принесе людям. Адміністрація лікарні щиро вдячна. Щоб охолоджувалися не тільки хворі, а й голови деяких депутатів, щоб вони приймали правильні рішення і звертали увагу на медичні заклади, на людей. І все-таки це добре діло для людей, ми щиро вдячні. Дякую. Всю жарку просто спекотну погоду. Хочеться просто підтримати людей, які борються за життя. Дякую. Дякую.